Непросте рішення російських окупантів на Херсонщині може виявитися неганебною втечею, яка безсумнівно їх ще очікує, а класичним для росіян – підривом цивільних. Такі ризики озвучили в українському генштабі. Яка нині ситуація на передових позиціях Півдня і який вигляд мають уже колишні позиції ворога, який охоче крав майно у цивільних, барикадуючись посеред чужих подушок та килимів. А ще про недвозначні кроки США у відповідь на ядерні погрози Кремля і допомогу з іншого боку океану, яка вже прямує до України. Дивіться хроніку подій 246-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. Росія погрожує ядерною палицею, а США роблять крок на випередження. Видання «Політіко», посилаючись на власні джерела, стверджує, що Вашингтон прискорив розміщення в Європі модернізованих тактичних ядерних бомб. Про це Сполучені Штати повідомили своїм союзникам по НАТО під час закритої зустрічі у Брюсселі. І водночас у США прискорюють розробку сучасної гіперзвукової зброї. У випробувальному центрі у Вірджинії запустили спеціальну зондувальну ракету, яка зібрала потрібні дані та провела експерименти для дослідження можливостей гіперзвукового озброєння. Такі ракети здатні вражати ціль на швидкості до 6200 кілометрів за годину. Перші тести у США провели у жовтні торік. Загроза насправді спрямована проти Росії та Китаю. І саме для того, щоб досягти деяких цілей, які вони мають. З часом вони вигадали, як перевершити деякі наші можливості. Отже, ми починаємо заповнювати цю прогалину. Ця гіперзвукова зброя дає нам шлях потрапити вглиб країни, де потрібно виконати певні завдання. І що найважливіше, що ми робимо у ВМС, розміщуючи її на кораблях і підводних човнах, це дає нам можливість виконувати роботу практично будь-де в океані. Допомога, яка прямує через океани та континенти. Найбільшу підтримку не з країн НАТО Україна отримала від Австралії. Від початку повномасштабного вторгнення ця країна надала військової техніки та матеріального забезпечення на $425 мільйонів. І нині відправляє 70 своїх армійців до Британії, щоб допомогти у навчанні українських солдатів. Австралійський уряд погодив передачу нової партії броньовиків «Бушмастер». Загалом 30 машин. Війна не припиниться швидко, і Україна потребує допомоги, наголосили в тамтешньому міністерстві оборони. Ми очікуємо, що це буде затяжний конфлікт. Це насправді видно у розвитку останніх кількох місяців. Україну потрібно підтримати в довгостроковій перспективі, якщо ми хочемо створити обставини, в яких Україна зможе вирішити цей конфлікт на власних умовах. Ми допомагаємо з ініціативою під керівництвом Великої Британії щодо навчання, так і з погляду збільшення кількості бушмастерів, які ми надамо Україні. Буде більше техніки, стане й більше ворога, який навіки залишиться у землі. За минулу добу знищено ще понад 300 окупантів. Також згоріли 3 російських танки, 13 бойових броньованих машин, 4 артилерійські системи, 1 спецтехніки та 2 одиниці автомобільної техніки. Підбито 19 безпілотників, 1 крилату ракету та 1 гелікоптер. Отак сильна руська армія, с**а. Вот это все, с**а, збита руська техніка. Просто охуєть. І вже у четвер на Херсонщині ЗСУ відмінусували ворога ще один ударний гвинтокрил К-52 та штурмовик Су-25. Лише впродовж однієї години. Про це повідомили у командуванні повітряних сил. Після руйнування усієї логістики ворога на півдні, він може вдатися до терактів у Херсонській області. Принаймні, такий сценарій не виключають у генштабі. І надалі розраховують, що ворог може провести чергове так зване перегрупування на вигідніші позиції, чи простіше втекти, але водночас і завдати шкоди мирним українцям. Найбільш ймовірно, що під час відступу противник, окрім масової евакуації, може вдатися до проведення серії терактів з підривом житлових масивів, перетворення ним тимчасово окупованих територій на випалену землю із завданням критичних збитків інфраструктурі,
повернених Україні територій. Після двох тижнів відносної паузи окупанти на Херсонщині знову почали активно застосовувати артилерію. Про це говорять наші бійці, які нині крок за кроком ведуть наступ у бік обласного центру. Кажуть, що попри заяви російських командувачів про складну ситуацію та ймовірні непрості рішення, зараз ЗСУ бачить лише відчайдушні спроби росіян укріпитися на займаних позиціях. Ну, зараз ми спостерігаємо його переміщення. Спостерігаємо про те, якими видами і звідки він веде вогонь, для того, щоб можна було запобігти їхніх вогневих ударів по наших як позиціях, так і штурмових загонів. Ця ніч була так собі. І фосфор, все було. І артилерію з тієї сторони, з тієї. На нашій позиції, на моїй, знаходяться хлопці мотивовані, знають, що вони тут роблять. Несуть службу, виконують завдання. І, ну, я вважаю, що тут такі люди зібралися, які не можуть ніколи здати задню, не знають, що позаді них Україна і їхні сім'ї. Доложіть, що ви там бачите на сьогоднішню хвилину. Бійці доповідають, із радіоперехоплень ворога дізнаються, як саме окупанти використовують щойно мобілізованих. Здебільшого залучають не до бойових дій, а змушують облаштовувати укріплення чи готувати їжу. Напередодні міністр оборони Олексій Резніков зазначав, що через початок дощів на Херсонщині ЗСУ не можуть ефективно використовувати колісну техніку. І це частково сповільнює наступ. Утім, міністр сумнівався, що окупанти готові до міських боїв у самому Херсоні і радше готові здійснити черговий жест доброї волі. Але на передових позиціях півдня її не розраховують на легке звільнення української землі. Ситуація на самому фронті, да, вона напружена. Противник все ж таки стоїть. Про відход поки нема речі. Замітно, що вони далі працюють облаштуванням бліндажів, окопів, тобто фортифікаційні всі споруди. Вони роблять перегрупіровку. Є підтвердження нашої розвідки головної, що вони завезли сюди дуже багато мобіків. І вони більш усилюють свої фланги. Окопуються, дуже сильно вони окопуються, бо тому що вони бояться нашої авіації, бояться нашої артилерії, бояться наших солдатів. А коли окупанти не бояться, вони крадуть та руйнують. Наслідки перебування ворога у нині звільнених містечках Херсонщини – це неграбоване майно цивільних, стягнуте у підвал місцевої школи у Великій Олександрівці. На стінах – символи сучасної нацистської Росії. У вікнах – мішки з піском, щоб врятуватися від неминучого обстрілу. Проходьте. Дякую за вас. Рештки побутових речей, диванів. Бачите, які вони собі умови здали, це все з магазинів, людські занавіски, килими, подушки. О, все завісили, це вони тут проживали. Ну, щонайменше чоловік 200. Звичайно, сумно, взагалі сумно все. Побистріше перемогти їх і почати все відбудовувати. Місцеві розповідають, самі ж окупанти зізнавалися, що бояться страти у разі відступу з позицій. Саме так їх мотивувало російське командування. А згадуючи про кремлівського карлика, який продовжує мріяти про відродження давно мертвого СРСР, жителі Великої Олександрівки зізнаються, який фінал для нього вважають справедливим. Господі, вибач мене, ото козла, щоб мене допустили, я б сама його по кусочках різала б. Ножоби отого Путіна. Імперії захотів, га? Олексій Пасак, 5 канал.